Білорусь не стоятиме осторонь у разі війни на Донбасі. Про це повідомив самопроголошений президент Олександр Лукашенко. За його словами, якщо українці розв'яжуть війну на Донбасі чи десь на кордоні з Росією, Білорусь теж почне діяти. Крім цього, він дав зрозуміти, що Білорусь стане на бік Російської Федерації. За попередньою інформацією, Лукашенко разом з Путіним збирається провести спільні військові навчання на білорусько-українському кордоні. Если они развяжут опять войнушку в Донбассе или где-то на границе с Россией, Беларусь в стороне не останется. И ясно, на чьей стороне будет Беларусь.